Що за нагляд? Макс, Макс, що тут таке має бути? Макс, не можна. Не... Зараз підеш на балкон. Ось так, правильно, Макс. Правильно, защищай свою територію. Захищай свою територію, все правильно. Ну, а як ти приходиш до Макса туди на диван? Будьте двоє, іди сюди. Макс, іди сюди. Правильно, Макс, бий його. Захищай свою територію, тут твоя територія теж. Бачиш, Макс? Який Баксик нечемний Бакс? Влада помінялася. Тепер тут Макс.